Привіт, друг, вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки. Кожен день я випускаю нове відео на своєму каналі, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, а також став лайк або дизлайк, якщо тобі це відео чимось не сподобалось. Також я приймаю критику і завжди читаю ваші коментарі, які ви залишаєте під відео внизу. Тому пишіть, завжди відповідаю, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, а у нас далі ще одна посилочка з Аліекспрес. Ось такий здоровий пакет прийшов. Дивіться, такий не вміщається в камеру. Він наполовину пустий, а це ось весь товар. Я не знаю, навіщо вони такі великі зробили. Можна було ось такий прислати. Ну, вони здорові його. Просто половину пустого пакета прислали. Просто дарма. Так, і посилочка, ось її оцінив перевізник аж в 5,85 долара, майже в 6 доларів, вагою 222 грама, в таких три двієчки. Така крута посилочка, і давайте її зараз відкриємо і подивимось, що там всередині. Відкриваємо і дістаємо. Так, у нас там все. Вау, така Bluetooth колоночка малесенька. Будемо зараз тестувати. Вау, ще одна Bluetooth колоночка. Круто. Зараз будемо все тестувати. І що там у нас ще є? І ось. Якась штуковина. Отже, все. Більше тут нічого немає. Така здорова посилка і всього таких три невеликих речі. Тому, друзі, давайте зараз почнемо тестувати. Ось це давайте почнемо зі цього. Така от коробочка. Це щось зв'язано. Не знаю, щось таке. Давайте відкриємо, подивимось. Якась звукова підсвітка чи що. Так, ось такий товарчик іде. Що там всередині ще є? Підставочка. Так, і все, більш нічого нема. Ну, я не знаю, що це таке. Паті написано. Автомобіль. Щось музичне, щось зв'язано з музикою. Можливо, якась музикальна підсвітка. Так, давайте. Подивимося, що тут пише нам інструкції. Інструкція нам пише RGB Music Level Lamp. Ага, тобто світова музикальна якась лампа. Коли грає музика, вона буде там, напевно, якось переливатись і створює ефект такого типу Dance 60 грам. Input Type-C. Type-C? Нічого собі. Так, дивіться, Type-C. Кабельочок ось такий йде. Довжина є десь сантиметрів 50-60. Навіть є контакти, дивіться, під передачу даних. Тобто це не просто кабель для живлення, а кабель, який можна навіть передавати дані. Так, дивимося, дивимось далі. Так. В принципі, ось така інструкція на китайському, на англійському. Нам тут взагалі 116 тисяч кГц. 72 що, мільйона кольорів чи що? Ну, давайте, напевно, ми будемо зараз підключати і це все дивитись діло. Ось така біла штуковина. Довжина її не знаю. Зараз візьму лінієчку, заміряємо. Так, ось наша лінієчка і, в принципі, довжина його складає 18 сантиметрів, тобто 180 міліметрів. Така є захисна плівочка, як ви бачите, ось. Можна здерти, але ми поки здирати не будемо. Так, ставиться якось отак от вона.
5 вольт 1 ампер живлення. Давайте подамо на неї живлення. Так, це сюди, в розеточку. Так, ось так от вона загорілась. І що у нас тут є? У нас ззаду є, дивіться, кнопочки. Mode, Color і Power. Power. Вау, запустили. А, вона реагує на голос. Ось бачите, внизу мікрофончик. А давайте його закриємо. Встановлювать. Тобто класна чутливість. Дивіться. Ось так ставиш. Привіт, як справи? Ну, прикольна чутливість, якби ось. Це під музичку, включаєш музичку, музичка грає, воно ту-ту-ту-ту-ту. Так, мод, це ось ми бачимо, кнопочка Color. А, це вибираються кольори. Так, давайте подивимось. Так, різні кольори, як бачимо, можна от змінювати палітру кольорів. Вибирати ось червоно-оранжево більш теплі кольори. Там була, якщо ось зелено-голуба. Так, тут голуба йде фіолетова, жовта йде. Ну, фіолетова, зелена, дивіться. Ну, тобто, дуже багато різних. От. І мод це, напевно, ага, і від центра йде в краї. Це просто горить таким фіолетовим. І ще кольорові забігають так далі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Прикольна іграшка, можна поставити біля телевізора, якщо мати ще дві такі, одну по одну сторону і таку ж саму. Або на хороший 3М двохсторонній скотч приклеїти десь, от, чи збоку, отак до телевізора. Тут от, на скотч двохсторонній збоку приклеїли. І телевізор робив нам пу-бу-бу-бу-бу-бу. Музичку десь слухати. Так, і давайте подивимося, які там ще є. Ага, це коли отак от бігає. Так. Що ще є? Ось такі є. Так, що ще є? Так, такі є. Збігається. Розбігається. І просто отак от горить. Ту-ту. Просто горить. Такий ще просто горить. Ага. Ось так загорається, змінюється і просто моргає, коли йде. Бігає ось так. Дивіться, як змійка. Ну, прикольно, дивіться, все одно, реально. Дуже крута річ. Чесно вам скажу. Ну, і тут поставив, зараз. О, дивіться, ми зараз будемо тестувати ці Bluetooth колоночки, і воно нам буде там моргати, буде прикольно. Так, давайте якийсь режимчик такий виставимо. Так. Так. Ну що ж, а ми продовжимо далі. І дивіться, зараз ми протестуємо ось такі міні-колоночка. Repair Wireless Speaker. Speaker. Тобто можна по ньому навіть розмовляти, як ви бачите. Upgrading version, тобто змінена якась версія. Також для велоспорту, для кофе, для дому використовувати, на роботі. Так, і що нам тут пишуть? Пишуть, що має 3-ватта колонка, частота від 20 до 20 тисяч кГц. В принципі, така ж сама частота, як і будь-яких безпровідних наушників. Флаштований акумулятор на 400 мА. І так, заряд 5 вольт. Час роботи більше 4 годин виходить, чи до 4 годин, якось так.
Зарядка триває до 2 годин. Версія Bluetooth 5.0. Давайте відкриємо, друзі, давайте відкриємо. Там нас ще чекає ось така інструкція невеличка. Зовсім ось така манюнька нам тут пишуть. Power rating 2 Вт, а тут пише 3 Вт. ДБ. Опір динаміка 4 Ома 2 Вт. Тут пише 3 Вт вихід, а тут пише 2 Вт. Не зрозуміло. І тут, дивіться, пише версія Bluetooth 4.1, а тут у нас версія Bluetooth 5.0. Або це стара інструкція, або тут набрехали, або тут незрозуміло, але якось так. Прикольна ця штука, реагує. Дивіться, давайте ми не поміняємо там. Ту-ду-дум-тум. Ту-ду-дум-тум. Тум-тум. Тум. Тум. Так, давайте, друзі, далі будемо дивитися. Давайте її спробуємо якось підключити, я не знаю. Ось така колоночка, алюмінь, тут металічна сіточка, тут є гніздо мікро-USB, до речі, ось таке, крихітне мікро-USB кладуть, міні, кабельок, так, оця штука вся йде прогумована, дивіться, її кладеш, і воно не рухається, так, ну я не знаю, чи... Чесно, який вона може видати звук. І, до речі, ще йде ось такий невеличкий ремінець шовковий на руку. Можна ось так от і підключити, під'єднати. Ось сюди, ось сюди ручку. Так от. Треба голочку, напевно. Без голочки ніяк. Ну і зрозуміли, ось сюди відцепляєш. Наш якась тут поцарапана, видно вже якась БУ. А може це дирочки під мікрофон? Це скоріше всього, ось дивіться, одна дирочка, ось друга дирочка. Це скоріше всього під мікрофон. Так, зовсім маленька, давайте ми її зараз зважимо і спробуємо підключити до ноутбука. І запустимо і перевіримо, як воно взагалі круто робить. Так, ну що, друзі, в принципі я ось запустив свій ноутбук. Можна і на телефоні тестувати, ну, в принципі, можна і ноутбуку. Різниці нема, ноутбук також має Bluetooth. Тому давайте спробуємо. Так от вона включається, дивіться. Зажимати треба. Bluetooth mode. І ось так от моргає індикація. Пише Bluetooth mode. І давайте спробуємо законектитись. Включаємо Bluetooth. Якось так, давайте я розверну, щоб було видно. Трішки. Погано видно, напевно вам. І зараз. Потрібно, напевно, додати новий пристрій. Так, новий пристрій, новий пристрій. Якось це підсвіточка трошечки. О, ось так от зробили, щоб було видно краще. Все. Так, і давайте знайдемо новий пристрій. Так, у нас, здається, ось моргає. Ну, нового пристрою поки немає.
Так, ось дивіться, знайшло МТ, дивіться, бачите, МТ аудіо. Так, підключення. Connected. О, connected. Є, значить, є зв'язок, друзі. Круто, готово. І тепер давайте зараз спробуємо якусь мелодію включити. Вау! А це вона голосна. Нічого собі. Вона дійсно голосна. Що я вам скажу, друзі, вона реально видає такі звуки, просто нереальні звуки. Ви чули цей звук? З такої маленької, дивіться, тут вона взагалі, ну не знаю, сантиметрів. Давайте поміряємо. Ось якщо поміряти, ось так, висота 3 сантиметра і ширина 3 на 3. 3 на 3 сантиметра і діаметр 3,2. Взагалі крихітна, дивіться, ось ладонька. І вона на ладоньці. Просто нереальний звук, друзі. Давайте ще щось включимо. І ви чули, реально басик в неї є, тобто, якби, немає така, як ви кажете, пищалка буває, знаєте, з Аліекспрес заказав, пищалка така, тупо. А тут і достатньо, якби, більш-менш збалансовані, і високі є доволі нормальні, і низькі, як ви чули, ось тих, що прям бас є хороший, і середній. Тобто, от від 20 до 20 тисяч кілогерц, це взагалі рахується саме більш-менш оптимальний діапазон частот, приємний для нашого слуха. Так, і давайте ще якусь відкриємо. Аж вібрує.
Ну що, друзі, я думаю, тут коментарі лишні, як ви самі бачите, це просто демон. Маленька і доволі гучна з звуком. Якщо, допустим, на максимум даєш, на дуже низьких чутно невеличке репіння таке. Ну, це, в принципі, я думаю, виправдано, тому що вартість її, друзі, $2, всього лише 75 гривень. І ось такий мощний звук, це просто нереальна колоночка. І я її ставлю 5 балів. Ну що ж, друзі, тепер давайте ми її зараз відключимо. Так. Disconnected. Disconnected. Power off. Power off. Все, вона виключилась, друзі. В принципі, все, давайте познайомимось з ось такою цією колоночкою. Тут ще вона є. Design for iPad, телефон, MacBook, дивіться. Така от колоночка. Тут пише габарити 50 мм дизайн на 33 мм самого динаміка. Там не вказано, скільки було діаметр. Це 55 загальний діаметр ось цієї оболочки. Там в кінці відео я обов'язково зважу їх і ту. Так, дивіться, тут пишуть відразу 3 вата, так як писали там 3 вата. Ну, подивимося, що буде написано в інструкції. Тут акумулятор на 500 мА, там був 400 мА, 5 вольт USB, так, до 4, чи більше 4 годин може грати, зарядка до 2, версія Bluetooth 5.0, та ж сама частота від 20 до 20 тисяч кГц, друзі. В принципі, більше ніякої інформації. Ось в таких кольорах вони бувають. Рожева. Це як у нас blue, хоча це якась більш така м'ятна. Mint колір, ну написано blue. Потім жовта, yellow, green, зелена і чорна, black. Black. Давайте відкриємо. Зараз подивимось поближче. Наші ваги. Є. І давайте зважимо. Ось так от кладемо. Написано 70 грам. 72 грама, друзі. Написано 70. Вона 72. Тобто 2 грама. На тій не вказали, скільки ця. Ця всього лише 30. Тобто майже в 2 рази легша. Ну і навіть відчувається, що це дуже важкувате, я вам скажу. Мені здається, навіть якщо тут 80 дБ, тут 90, це можливо голосніше, але в цій, мені здається, може якість звучання бути краще. Ну, 30 грам і тут 70. Можливо, акумулятор кращий. Ну і тут краще, тут 500 мА, тут 400. Хоча час роботи вказує 4 години, як і тут, так і тут. Ну, побачимо, побачимо. Давайте зараз спробуємо її підключити і перевірити в музиці. Так, ну що, дивіться. Зараз ми включаємо наш Bluetooth. Bluetooth там виключено, щоб воно нам не знайшло ту. Так, і напевно воно хоче так само додати новий пристрій, що ми, в принципі, зараз, друзі, разом з вами і зробимо. Добавимо новий пристрій Bluetooth. Так, що нам найде? Дивіться, так само МТ. Той МТ був і цей МТ. Connected. Connected. Yeah, connected. Окей. Пише, що connected є. Так, і включаємо ту ж саму музику, що і включали на тому. По учебі. Музика.
Ну що ж, друзі, ви самі бачите, чуєте, в принципі, звучання в неї, ну, чесно скажучи, на порядок тихіше, але чи по якості краще, не знаю, як мікрофон телефона передасть, на який я знімаю, ну, мені здається, якість, в принципі, однакова, тут більше трішечки високих. Відчувається отакий от бас, тобто музика така більш з басиста зібрана, ну та набагато голосніша. Тобто, ви бачите, ця в скільки раз важча і більша, але все ж таки та видає звук просто нереальний, тому давайте зараз включимо ще один наступний трек. До речі, хотів сказати, що це звук на максимум. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Чули тільки що, да, що от коли дуже сильний бас, то воно такий звук трішки зариває і дійсно відчувається, трошечки глотає оцей дуже сильний високий, і воно його прям з'їдає. Ну, давайте останній трек. Ось цей такий. Ну що, друзі, ви почули, в принципі, а зараз я хочу вам включити для порівняння звук з колонок. Disconnected, так. Ось так зажимаєте. Power off, все виключено. І зараз я для порівняння включу звук з самого ноутбука, просто для того, щоб ви порівняли якість колонок ноутбука і ось перших і других колоночок. Ну, поїхали.
Це весь звук. Ну що, друзі, тепер ви почули, як вони всі грають. Так, перевірили, протестували. Якби для тих, хто ще вагається, чи варті вони ці гроші, друзі. $2, реально, це $2 і це $2. Ну, блін, так звичайно варті, друзі, це реально... Така колонка, ви почули тих, що в останньому моменті, коли грав ноутбук, там взагалі високих немає, там просто пищалки, а ці реально дають бу-бу-бу, хороший бас. І ще б я хотів би їх перевірити, підключити по Bluetooth ось до такого телефончика HTC. Це модель Wildfire S. Дивіться, такий старичок. Модель A510 є, і чому я хотів до нього підключити? Тому що тут версія Bluetooth, дивіться, 3.0. Чи зможуть вони підключитися до Bluetooth 3.0 і перевірити їх, включити з ось такого маленького апаратика, дивіться. Давайте включимо Bluetooth, так, і спробуємо підключити їх. По блютусу. Так, якби ще нагадати, як ним користуватись. Так, блютус включив. А далі. Безпровідні мережі. Так, блютус, налаштування блютус. Так, пошук пристроїв. А їх треба включити. Ай, дурак. Так. Bluetooth mode. Так, є один. Цей маленький. Давайте так і по черзі будемо їх тестувати. Ще раз. Чи підключаться взагалі вони до нього, чи ні, не знаю. Є, дивіться, МТ. А ну, момент істини. Тут версія 5.0, а тут 3.0 версія. Чи зможуть вони сконектитись? Пише підключення. Соєднання відключено. Не хотіло, чи що? Не хоче. Невже не підключиться? Чисто експериментально, друзі. Це реально експеримент. Connected. Підключилось, ура! З другої спроби. Так, давайте зараз... Спробуємо щось включити. Підключена, пише. Все, дивіться, горить індикація, значить є. Так, давайте зараз щось включимо. Включимо якусь пісеньку. Disconnected. Уже disconnected? От це, да. Connected. Уже connected. Ну що, підключило, відключило, підключило і пробуємо. Yeah.
Все просто шикарно. Друзі, тут мови немає. Ну що, в принципі, я думаю, ви самі зрозуміли, що ця колоночка, вона працює бездоганно. Power off. Так, а тепер давайте законектимо ось цю другу. Power on. І спробуємо підключитися до цієї. Тому, секунда. Так, шукаємо тепер цю другу. В принципі, та підключилася з другої спроби. Так, є, дивіться. І так само вона, дивіться, підписана МТ. Як тепер законектитись? Є, дивіться, пише. Відключено. Connected. Connected, є, дивіться, підключило. Коли конектиться, вона моргає, коли підключилось, горить. Тому... Давайте так само спробуємо зараз включити наш трек. Ну що, друзі, в принципі, далі немає сенсу. Просто був експеримент заради того, щоб перевірити, чи підключаються вони до старих версій Bluetooth 3.0. Power off. Якщо хтось сумнівався, що він не зможе працювати на старих версіях Bluetooth, ось буквально старичок 3.0 Bluetooth потягнув. Тому старі телефони, друзі, аля, можуть ще оживити ось ці маленькі чудо-створіння, які видають просто бездоганий звук. Це взагалі голосна. І, до речі, я відкрию вам секрет невеличкий. Я замовив ще по такій і отакій Bluetooth-колонці, тому що це написано, що це TVS-колонка, тому вона може
працювати в парі, і я хочу отримати ще одну посилочку і підключити парно, спробувати дві таких окремо і дві таких, і затестити, як вони будуть робити в парі стерео. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Такий широкий сьогодні відео, аж 42 хвилини, обширний. І ось така прикольна світодіодна, ось така нам лампочка отримали. Ось така посилочка, три товари по 2 долара. Ну все, друзі, до нових зустрічей, пока!